Українська група хакерів зі складу «Кіберспротив» оприлюднила нові відомості щодо виробництва російських розвідувальних дронів «Орлан-10». Інформацію надав портал «Інфомнейпам». За отриманими даними, вдалося отримати доступ до листової скриньки, яка використовувалась для службових цілей російською компанією «Спеціальний технологічний центр». Підтвердженням стала інформація щодо закупівлі іноземних комплектуючих для виробництва озброєння та техніки обхідним способом. Особливу роль у здобутті цих відомостей відіграв відповідальний за закупівлі в спеціальному технологічному центрі Андрій Павлович Флоринський. Документи свідчать про те, що закупівля необхідного обладнання через Китай почала зростати. Також деякі пропозиції були представлені в Євро. Зазначено, що серед постачальників була німецька компанія Road Swords з пропозицією від 20 грудня 2023 року. Після публікації першої частини документів стосовно використання компонентів на дронах «Орлан-10», що містять продукцію від зазначеної компанії, представники Road Swords виступили з публічною заявою. Вони обіцяли переглянути свої бізнес-процеси для виявлення проблем, пов'язаних з продажем своєї продукції через посередників до Росії. У документах також часто згадується шведська компанія Axis, яка постачає відеокамери для розвідувальних дронів «Орлан-10». Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал.